Боречка. Боря. Ай ти Боже мой, ай ти Боже мой. Грозний який ти мій, ростеш. Дивися, щоб не цапнув. У нього, знаєш, як кусається больно. Мені він уже палець прокусив місце з ногтем. Що, додому йдемо? Боря, додому йдемо? Що там, велосипед? Ох, і злюка, злюку таку він показує. Все, Боря. Веди додому, веди Борю додому. Все, Боря додому. Боря, іде.